вулиці Грушевського. Тут зустріли Ігора Мазура Тополю, керівника обласного правого сектору осередку. Ігоре, привіт. Намагається правий сектор тут з'ясувати, хто ж, власне, робив ці провокації під його іменем. Каже, що це не вони. Ігоре, з'ясували що-небудь? Тобто вас взагалі тут не мало бути сьогодні в цей час? Наша акція сьогодні в Шумі. Під червоно-чорними прапорами були різні люди. Я думаю, що Верховна Рада, де сьогодні приймав закон про, в тому числі, про вояків, могли б прийти з різних патріотичних організацій. Але могла бути певна кількість провокаторів, і ясно, що будь-які серйозні протистояння сьогодні, кровопролиття, воно грає на сторону Кремлю. Через кілька днів буду зустрічатися Порошенко з кремлівським карликом. І, ну, для того, щоб тиснути на Україну, потрібні картинки такі. Тобто ніхто з ваших людей не кидав ніякою бруківкою, тут не палив фаєр? Але вони представлялися деякі правим сектором? Представитися можна було і ФСБ, наприклад, так? Але це не означає, що тут були представники. Добре, в 6-й вечора у вас марш, також нас, мирний. Просто, щоб ви розуміли, у нас організація військового типу, так? І в нас, так, якщо людям сказали, що в 6-й годині, то вони не приходять. Якщо я сюди прийшов, і тут Береза, і ще деякі хлопці, якраз подивитися над тим, щоб контролювати ситуацію. Я сьогодні там підійшов до мікрофону і сказав, що не робіть картинку для російського телебачення. Тих хлопців, які, не виключена частина з них, може, футбольні вболівальники, яким просто було боляче, що Верховна Рада сьогодні не зібрала 226 голосів, але це не означає, що треба тут штурмувати, підривати чи ще щось таке робити. Ага. А як ви можете гарантувати, що в 6-й вечора на марші не буде провокацій? На марші не буде, але в нас є інформація, що вчора хтось наймав для певних штурмів офісів, там Медведчука, опозиційного блоку. Говорили навіть про те, що можуть бути якісь провокації біля Києво-Печерської лаври. Ну, в цих акціях правий сектор Київської області, Києва, я думаю, я можу говорити і за весь правий сектор, ми не будемо сьогодні нікого штурмувати. І не будемо сьогодні ніяких таких акцій, які можуть привести до жертв проводу. Добре, дуже дякую вам. Отже, це був Ігор Мазур Тополя, як знаємо його більше як Тополя, так, керівник правого сектора обласної Київської, каже, що вони в провокаціях участі не брали і намагаються розібратися, хто це. Власне, в 6-й вечора буде так марш правого сектору. І ми будемо також слідкувати за ним обов'язково. Ми також знаємо, що готуються провокації на цей марш у 6-й вечора. Правий сектор, знову ж таки, наперед вже від цих провокацій відхрещується. Будемо слідкувати за тим, що відбувається під Радою. Зараз вже, в принципі, все дуже тихо і мирно. Всі розходяться. Працює ще швидких, дві машини швидких, перепрошую, стоять на всяк випадок, але люди вже розходяться і роз'їжджаються. Я думаю, що найцікавіше буде все ж таки під вечір. Передаю слово студії.